Пенсія України нагородила групу волонтерів нагрудним знаком «Вірний завжди» за співпрацю. Організатори заходу хотіли нагадати людям, наскільки важлива роль волонтерів для нашої країни і для ветеранів АТО. Більше у сюжеті моїх колег. У кімнаті очікування для військовослужбовців вже готуються до нагородження волонтерів. До зали заносять різні подарунки, продукти харчування і засоби побутового використання. Хотів вас поздравити, нагородити і пожелати вам міцного здоров'я, щоб у вас все вийшло. Те, що ви робите, це ви робите велику роботу для наших ветеранів, для волонтерів, для всіх хлопців, які приїжджають сюди і знаходяться в цих стінах. Не залишилися осторонь і в Міністерстві внутрішніх справ України. Від імені міністра до пункту, в якому працюють волонтери, передали різні гуманітарні подарунки. Давайте зрозуміємо, що таке волонтер – це люди, які не можуть або не пішли воювати, але вони не змогли сидіти осторонь цих подій. Вони залишали свої родини, вони вкладали власні ресурси, вони йшли сюди, щоб хоч якимось чином робити свій вклад в цю загальну оборону держави. Радник міністра вважає, без волонтерів весь наш оборонний потенціал не спрацював би. Ви знаєте, якось по ветеранському руху до нас прийшли в гості волонтери, і один з них так почав трошки комплексувати, от ви воїни, ви воювали, і він так сказав таку фразу, а ми дрібна деталь. І я повернувся, кажу, без дрібної деталі жодна машина не поїде. І такий великий механізм, як армія, без волонтерів не зміг би нічого. Волонтери – це неймовірно важлива частина нашої оборони нашої держави. Дуже вдячні морпіхам, що вони взагалі підтримали ініціативу волонтерської групи і долучилися. Після нагородження представники морської піхоти зробили спільне фото з волонтерами та поспілкувалися з ними. Арпіне Кочарян, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».